З телефонами чи планшетами у руках. Так учасники університету третього віку розпочинають своє знайомство із сучасними технологіями на уроці з гаджетології. На першому занятті вони вчаться створювати облікові записи. Люди поважного віку розповідають, що часто користуються смартфонами, аби подзвонити до когось чи поспілкуватися в соціальних мережах. Вдома є і планшет. Вдома є і планшет, є смартфон, але іноді бувають такі завдання, які вирішити просто неможливо. І для того, щоб поповнити знання, навчитися кращого. Ось, до прикладу, оплата за комунальні послуги. Щоб не ходити на пошту чи в банк, я можу вдома спокійно на планшеті заплатити за все. Подати показники подам вже, а от заплатити не вмію, треба ще когось просити. То я хочу навчитися, щоб вміти все користуватися. Я користуюся Ютубом, Фейсбуком, все, але все одно думаєш, може ще щось нове. Справлятися з мобільним телефоном тернополянці Марії допомагає її внук Дмитро. Просто я розбираюся більше в телефонах. Ну і бабусі хочу підказувати, що там таке, що вайбер, де там треба повідомлення писати. Просто є в інтернеті куча всяких різних гарних мультиків. От і хочу, щоб бабуся також дивилася її зі мною. Впродовж факультативу пенсіонери разом з викладачем вчитимуться також через телефон робити покупки в інтернеті чи подавати оголошення, знаходити друзів у соціальних мережах, не вестися на телефонних шахраїв та інше. Нову для себе інформацію люди похилого віку одразу ж перевірятимуть на практиці на своїх телефонах. Ті, хто їх не має, отримуватимуть на уроці планшети. Для людей це дуже важливо через те, що вони бачать, що всі навкруги користуються смартфонами, і це набагато всім полегшує життя. Вони цього не вміють, але вони хочуть це вміти. Це новий факультатив, це він перший цього року. До цього ми вчили людей індивідуально. Заняття були тільки я і людина, яка бажає вчитися, і ми зрозуміли, що таких людей досить багато, і поділити день на всіх ми не можемо. Тому ми вирішили створити такий факультатив і створили дві групи. Сьогодні займається вже друга група. Заняття з гаджетології у Тернопільському територіальному центрі соціального обслуговування населення проводитимуть для людей поважного віку раз у тиждень.